Пирятинець Владислав Скочко – чемпіон України. З 26 по 29 січня 2020 року в місті Суми проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків і дівчат 2003 року народження і молодше. Владислав Скочко, виступаючи на дистанції 3000 метрів, здобув перемогу та увійшов до складу збірної команди України для участі у міжнародних юнацьких змаганнях, що відбудуться у місті Стамбулі, Туреччина, у березні місяці цього року. Пирятинська дитячо-юнацька спортивна школа увійшла в десятку кращих спортивних шкіл України, посівши 9-те місце із 110 шкіл, що брали участь у чемпіонаті України.